Марханецький коледж оговтується після атаки агресора. Окупанти обстрілюють місто з середини літа. За цей час російські ракети і снаряди пошкодили понад 300 приватних будинків та 15 багатоповерхівок. Цілять рашисти і по навчальних закладах. З липня ворог розбив 8 шкіл та коледжів. Як в освітян триває відновлення після обстрілів – далі в сюжеті. Тут був камін, я наклонилася в цей час для того, щоб виключити камін. Я тільки виключила камін і бачу, що скло – це все летить на мене. Розумієте? Все летить на мене. Я дійшла, ну, отак, на півшага. І отак все оце пролетіло. Півшага – це мене спасло. Артобстріл застав працівників Марганецького коледжу у кабінетах. Це сталося майже місяць тому. Від атаки освітяни оговтуються й досі. І це состояние, воно навіть зараз присутствує. От время 2 часа, начало 3-го, і якесь внутрішнє состояние таке, як будто все дрожить, і ти чого-то ждеш. Працівників коледжу дивом не зачепило. Вихованців берегло дистанційне навчання. Та, на жаль, без постраждалих не минулося. Від російського снаряду загинув місцевий житель. У навколишніх будинках повибивало десятки вікон. Руйнувань зазнав і сам коледж. Повністю ліва сторона, починаючи від актової зали, з 1-го по 4-й поверх. З 1-го по 4-й поверх. Все скло повилітало, і ми вивезли все це скло. Це буквально два причепи, тракторних причепи було скла. Вибухова хвиля потрощила навіть вітражні вікна та покрутила металеві рами. Ці осколки пройшли наскрізь метал, який, скажімо так, по своїй товщині більше 6 мм. Осколки пролетіли через весь зал. Є у нас на протиположній стороні навіть пробиті чугунні радіатори. Вибухова хвиля розтрощила понад 60 вікон. Тепер замість них – плівка або дерев'яні дошки. Та матеріалів не вистачає, жаліються в коледжі. Треба чекати час. Це не пішов і взяв, як буханку хліба. Я за цими листами їздив в друге місто. Я оформлював документи, оформлював все. Мені на це йшло, щоб його сюди доставити 3 дні. Інтенсивні обстріли спустошують марганецькі склади будівельних матеріалів. Всі запаси йдуть на відновлення домівок місцевих жителів, говорять комунальники. По брус, дошка – це близько 50 кубів. Шиферу – це вже, мені важко це сказати, близько 3000 листів шиферу пішло вже. Плівка рулонів 20, 30, 25 рулонів – це точно. ОСБ штук 500 вже витрачено. І скло. Скла більше 400 квадратів. Запаси будівельних матеріалів постійно поповнюють. Тож жителі Марганця продовжують ліквідовувати наслідки ракетних атак та працювати попри регулярні обстріли та російський терор. Нічого, життя продовжується. Робота повинна виконуватись. Хто, як не ми, як мовиться, тому ходимо і працюємо. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».